Київський зоопарк знову під прицілом. Напередодні його проінспектувала робоча група на чолі з Анатолієм Голубченком. Чому виконувач обов'язків голови міської адміністрації хоче, щоб директор зоопарку звільнився, знає Олена Омельченко. Ідемо до складу. Анатолій Голубченко починає перевірку з кормів для травоїдних. За ним слідом зо півсотні журналістів. На складі не проштовхнутися. М'ясо буде готуватися на протязі цілих 4 днів. Їжа для хижаків у виконувача обов'язків голови КМДА нарікань не викликає. Я такий любитель собак. Зважаючи на досвід, я приблизно розумію, як треба давати м'ясо, якої свіжості повинно бути. В ангарі з сіном чиновник перевіряє тюки дуже ретельно. На вкус не пробував, а на запах розумію. Сіно світле, хороше. Із тварин Анатолій Голубченко встигає проінспектувати лише слона Хораса. Активісти правозахисної організації наголошують, велетню потрібна термінова допомога. Він хворий на стереотипію – безцільне повторення рухів. Це будуть у нього проблеми з передніми ногами. Але в зоопарку про це знають. Ми заявляємо про це вже 100 разів. Так, у нашого слона присутня стереотипія. Про це не є якоюсь страшенною проблемою. На брифінгу очільник КМДА розкриває причину інспекції. Були скарги на корми і на керівника зоопарку. Голубченко планує запропонувати Євгенію Кирилюку піти у відставку добровільно. Основна моя претензія директору зоопарку – саме те, що він не зміг використати кошти, які йому були виділені для програми розвитку. І це так чи інакше сказалося на роботі зоопарку. Директор нині на лікарняному. Як повідомили событиям в прес-службі зоопарку, спілкуватися з пресою той не готовий. Олена Омельченко, Владислав Смілянець, інформаційна програма «Событія».